вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Три тижні знадобилось тимчасовій депутатській комісії, аби проаналізувати конкурсну документацію щодо керуючих компаній. При цьому конкурсна комісія, яка була сформована заступником начальника департаменту ЖКХ Рєпіним, лиш 2-3 години для того, щоб все вивчити. Зараз, якщо буде бажання, відкриємо. До міста повернулись миколаївські кінологи, які змагались у відкритому чемпіонаті національної поліції з багатоборства. Молодший інспектор кінологічного центру Євген Хмельницький з вівчаркою Бароном показали, які вправи виконували у Дніпрі. Це вже мої треті змагання з ним. Готувалися около 2 місяців до початку змагань. Виступили гідно. У Миколаєві в яхт-клубі 8 відбулись змагання крейсерських яхт на Кубок капітанів пам'яті Анатолія Дегтяря. Це єдиний формат змагань, де один спортсмен має керувати вітрилами. Це боротьба зі стихією, з вітром. Це боротьба зі стихією, з вітром. Тобто, коли одна людина керує вітрильним судном. І впоратись одному на човні, керуючи кермом, і одразу ж керувати двома вітрилами – це дуже важко. Тож, до подій. Члени Миколаївського міськвиконкому вирішили готувати позов до суду щодо законності укладених департаментом ЖКГ з компанією «Моє місто Миколаїв» договорів від імені городян. А один з членів тимчасової депутатської комісії Владислав Єнтім запропонував розформувати скандальний департамент, а його функції передати райдержадміністраціям. Минулий тиждень показав, кінця історії з конкурсом на керуючу компанію ще не видно. Спочатку зібрали позачерговий виконком, на якому тимчасово відстороненого директора департаменту житлово-комунального господарства Андрія Палька слухали і запитували годину. Чи є заперечення з цього приводу членів виконкому? Надамо можливість Андрію Миколаївичу виступити, тим більше, що для нього в мене є сюрприз. Я люблю сюрприз. Я вам... Надіслав 29.05 надіслав вам акт службової перевірки. Після того, як ми вам этот акт надіслали, ви ушли на больничний. Після цього ви ушли на відпуск. Потім 30.07 ви мені відповідаєте, що фактично вам строк до 31.07 ви відповідаєте на цей акт, нададите пояснення. От цей акт на 74 сторінці. Андрій Палько повідомив, що акт отримував і пояснення надасть. Щодо конкурсу зауважив наступне. Судя по тим матеріалам, які я проаналізував, то конкурс як таковий у нас не состоявся взагалі. Це не конкурс, це був фарс, це була ширма, але це був не конкурс. Я имею опыт по... Если можно, я скажу свое мнение. Вы сегодня здесь выступаете как специалист. Как специалист, нанятый в комиссии. Как специалист, которому дано было поручение исполкома. Как директор департамента, который отстранен сейчас от работы, но... Без политических заявлений. Я ваш, Марс, там, продали полгода. Ну, дайте конкретно. Щодо конкретики, то Андрій Палько заявив, його заступник Олександр Рєпін провів конкурс з порушеннями. Что касательно самого конкурса, то в подтверждение своих слов хочу дать несколько... Що стосується конкурсу, то на підтвердження своїх слів хочу дати кілька наступних фактів. Саме формування конкурсної комісії. Конкурсна комісія фактично була сформована з осіб, які є підлеглими або колегами Рєпіна Олександра Володимировича. Можливість прийняття будь-яких рішень комісією, крім тих, які були заплановані, було виключено. Члени виконкому ухвалили рішення направити позов до суду. Вимогою стане анулювання тих 900 договорів на надання комунальних послуг, які департамент житлово-комунального господарства на той час в особі Олександра Рєпіна уклав з литовською компанією. Про ці договори розповідали і члени тимчасової депутатської комісії на прес-конференції в департаменті ЖКГ. Ми зараз вживаємо заходи, щоб визнати ці договори незаконними з самого початку, тому що ті моменти, які призвели до їхнього підписання, взагалі-то незаконні. Громадяни, від імені яких був заключений договір, у випадку судових слухань, з ним же керуючим будуть поставлені, скажімо, в нерівні умови по відношенню до свого керуючого. Тобто з самого початку їх інтереси не були достатнім чином враховані при укладанні цього договору.
Продемонстрували члени комісії журналістам коробки з документами. Їх опрацьовували протягом 3 тижнів. Ви можете звернути увагу, у нас перед столом коробки. Далеко не всі, їх ще піднесуть. І це ще не все. Це все документація для конкурсної комісії. Нашій контрольній комісії знадобилось 3 тижні для того, щоб поверхнево вивчити те, що надали конкурсанти. Підкреслюю, 3 тижні. При цьому конкурсна комісія, яка була сформована заступником начальника департаменту ЖКХ Рєпіним, лише 2-3 години для того, щоб все вивчити. Зараз, якщо буде бажання, відкриємо. Ми вам покажемо. Це десятки тисяч сторінок. І за 2 години окремі члени конкурсної комісії, які у підсумку поставили свої підписи, підтвердили те, що в цих коробках знаходяться начебто правильні документи. Отдельные члены конкурсной комиссии, которые в итоге поставили свои подписи, подтвердили то, что в этих коробках якобы находятся действительно правильно подготовленные документы. Нагадаємо, що тимчасову контрольну депутатську комісію, яка перевіряє діяльність заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Олександра Рєпіна та проведення конкурсу на керуючу кампанію, була створена за рішенням 40-ї сесії міської ради. Вже проведено 12 засідань. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Чергова зміна відпочинку стартувала у миколаївському дитячому таборі «Дельфін». Серед відпочивальників 4 дітей з інвалідністю. Одинадцятирічна Поліна Долгих у таборі відпочиває вдруге. У неї ДЦП. Дівчинка каже, більш за все подобається спілкування з однолітками. Я відпочиваю в третьому екіпажі. Я дуже довго ждала басейну. Тут так кльово, я така щаслива. Я відпочиваю в третьому екіпажі. Я дуже довго чекала басейну. Тут так кльово, я така щаслива. Тут так неймовірно класно. Я так люблю цей табір. Хоча я була тут всього 2 рази. Неймовірні емоції, настрій і заряд позитиву на весь навчальний рік. Я дуже вдячна долі, що дала мені можливість зустрітись з такими вожатими. Бути в такому чудовому, прикольному, веселому таборі. А у старшому екіпажі відпочиває 17-річна Агнеса Цуркан. До табору вона приїхала вперше. Я в лагері перший раз, мені тут дуже подобається, дуже всі веселі, хороші. Я в таборі перший раз, мені тут подобається. Дуже всі веселі, хороші, добрі, дуже подобається. Я коли вчора сюди перший раз приїхала, мені дуже сподобалось. І я дуже шкодувала, що я не їздила сюди раніше. Засновано проєкт «Inclusive Camp» благодійною організацією «Право на щастя». Саме вони готують спеціалістів для роботи в інклюзивних дитячих колективах. Команда проєкту займається супервізією з моменту прийняття адміністрацією закладу рішення про організацію інклюзивної зміни під час відпочинку дітей. А наприкінці літа підбивають підсумки з усіма учасниками процесу – вихователями, батьками та дітьми. Перше в Україні реалізували проєкт саме у миколаївському таборі «Дельфін» у 2017 році. А цього року діти з інвалідністю відпочивають вже в 2 змінах. Ми чудово знали, що це один з зразкових таборів в Україні, на який можна рівнятися, один з кращих, одна з кращих організацій виховного процесу. І тому дуже приємно було попрацювати саме з таким табором, з табором «Дельфін». Ми дуже вдячні їм за те, що стільки сил вони вкладають у розвиток цього проєкту. Серед відпочивальників – діти з порушенням опорно-рухового апарату та порушенням зору. За кожним із них закріплено одного вихователя, який допомагає їм в разі необхідності. Наше головне, основне правило – це те, що всі діти рівні, всі діти однакові, не дивлячись ні на які свої особливості. І тому ці діти відпочивають на рівні з усіма іншими і мають ту саму програму, що і всі інші діти. Єдине, що в тих моментах, які вони щось не можуть зробити, то ці види діяльності заміняються, але не для них окремо, а пропонується альтернатива для всіх дітей. І всі, хто не хочуть грати у футбол, можуть піти і грати в настільні ігри. Дмитро Серветник, відпочиваючи у таборі, зацікавився темою інклюзії та розповів про це в школі, де навчається.
Нас відпочивали діти з інвалідністю, та так ми познайомилися з інклюзією. А далі це призвело до того, що ми розповіли про інклюзію в своїй школі. І так ми зробили у своїй школі інклюзивний клуб. У таборах повинні відпочивати не тільки як діти здорові, але й діти з інвалідністю також мають право на відпочинок та оздоровлення. Вони також хочуть грати з іншими дітьми. Загалом за сезон у таборі «Дельфін» відпочили 9 дітлахів з інвалідністю. України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні раз. України краса починається з кожного з нас. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ми вже розповідали про участь миколаївських кінологів у відкритому чемпіонаті національної поліції з багатоборства серед кінологів. Молодший інспектор кінологічного центру Євген Хмельницький з вівчаркою Бароном показали, які вправи виконували у Дніпрі. Кінолог поділився і враженнями від змагань. Вчора наша команда повернулася зі змагань з Дніпровської області. У вихідних – звичайне тренування, а у будні барон заступить на своє чергування. Смуга перешкод – один з етапів змагань. Висота найвищого бар'єру – 2 метри 20 сантиметрів. Це вже мої треті змагання з ним. Готувалися около 2 місяців до початку змагань. Виступили гідно. В цьому році такого сильного результату не було. Пройшлі роки то було краще, ніж в цьому році. Тобто були кубки в нас, дипломи, медалі. Показували поліцейські собаки не тільки витривалість. Це розшуковий собака. Він бере запахові сліди, шукає стреляні гільзи, долає перешкоди, затримує умовного правопорушника. Зараз виконується вправа з пошуку. На плацу демонстрували слухняність. Лежать, сидіть, голос, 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 ко мені. Кінолог розповідає, таке злагодження досягалось роками. Євген працює з бароном 5 років. Мій самий найперший собака, коли я прийшов до кінологічного центру працювати, я взяв йому було близько року, поїхав з ним навчатися до міста Житомира в навчальний центр. Навчався півроку. Іменно по спеціальності барона ми з ним навчалися 3 місяці. Наступні змагання поліцейських кінологів відбудуться у 2020 році. Від нашої області планують підготувати 3 собаки. В змаганнях ми виступили, вибрали середню позицію. Посередині виступало, приймали участь 38 команд. Взяли ми 22 місце. Вийшло. Є у нас стимул до перемоги. Наступні змагання будемо старатись показати як найкращі результати. Є у нас вже розуміння, де ми недопрацювали і що нам треба допрацювати. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні на Соборній вулиці в Каштановому сквері оркестр гарнізону військово-морських сил організував концерт.
оркестрі 15 військовослужбовців. Репертуар обирали такий, щоб задовольнити смаки людей. Будемо виконувати популярні твори. Це більш йде у нас американський стиль, для того, щоб люди побільше людей зібрати. Більш будемо популяризувати свої українські теми, так як пропагандуємо, що Україна має свої твори, і тим більше вони звучать дуже яскраво, дуже, я можу сказати, професійно. І щоб слухачі якби сприймали нашу українську музику. Серед музикантів 21-річний Ігор Дудка. Грає на кларнеті 11 років. Так зіпало з прізвищем, ну, сім'я музикантів у мене. Тренувались, можна сказати, дуже довго, тому що був такий період, що музика не займалися. Після довго встановлювались, можна так сказати. Ну і до концерту підійшли досить серйозно, щоб показати рівень майстерності, виходить, нашого оркестру. Ну і в планах ще є концерти, дай Бог, щоб вони ще вийшли, ми зіграли і публіці подобалось, можна так сказати. Під час концерту біля Каштанового скверу працював намет, в якому військовослужбовці розповідали містянам про свою роботу та агітували їх до вступу в лави Збройних сил України. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А у селі Рибаківка Миколаївської області у дитячо-оздоровчому таборі «Маяк» стартував всеукраїнський проєкт Національного олімпійського комітету України «Олімпіклаб». Із програмою до дітей, частина яких переселенці з Донецької та Луганських областей, завітали представники Національного олімпійського комітету Миколаївської області разом із миколаївською багаторазовою чемпіонкою України, срібною призеркою чемпіонату світу, фіналісткою Олімпійських ігор у Сіднеї з веслування на байдарках Марією Ралчевою. Розповідає, приїхавши до цього табору, згадала свої перші тренування. Коли ми тільки починали займатися спортом, ходили на тренування ми все літо. Починаючи з 1 червня і до 31 серпня знаходились в таборі, в такому ж оздоровчому. Так само проводили час, займалися фізкультурою, було дуже цікаво. Хлопців та дівчат через вікторину ознайомили із загальними поняттями, які пов'язані із олімпійським спортом та олімпійськими іграми. Питання на суперприз. Який девіз олімпійського руху? А що скаже на латинці? Сікіус, алтіус, спортіус. Молодці. Ну ви всі молодці. Найбільш активні були нагороджені пам'ятними сувенірами. Тепер. Так, хлопчина, хто в нас самий перший відповідь дав? Одразу після вікторини спортсменка поспілкувалась із дітьми і поділилась своїм досвідом. Олімпійський девіз «Быстрее, выше, сильнее».
Олімпійський девіз – швидше, вище, сильніше. Це повинно бути основним. Ну і найголовніше, що спортсмен високого рівня – ті, котрі потрапили на Олімпіаду – це вже люди з високими матеріальними цінностями. В першу чергу великий спорт вчить поваги, поважати свого суперника, допомагати слабкому. Багато зараз відео в Ютуб, як допомагають бігуни один одному, коли одному з них стало погано. Тобто це високі людські цінності. Діти діляться своїми враженнями. Чесно говоря, чесно кажучи, захід був дуже класний. Дізналась багато цікавого та нового про Олімпійські ігри. Того, чого не знала до цього. І дійсно, захід – одне з найкращих, котрі були тут до цього. Я дуже полюбляю бігати. Мрію про те, щоб бігати дуже швидко. Я не тренуюсь. Я намагаюся часто бігати або хоч якось підвищити своє фізичне навантаження. Коли ми робили зарядку, було дуже весело. Коли ми робили розминку, було дуже весело. Не часто її роблю. Тільки коли приїхав до табору, почав її робити вранці. Присідати. Організатори запевняють, подібні зустрічі продовжать. Євгенія Голубова, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в яхт-клубі восьма відбулись змагання крейсерських яхт на Кубок капітанів пам'яті Анатолія Дегтяря. Це єдиний формат змагань, де один спортсмен має керувати вітрилами. Змагались 25 учасників різного віку. Сложность состоит в том, что это экзамен для, опять же, для человека, как быть в ситуации, когда ты один на яхте. Ты должен... Складність полягає в тому, що цей залік знову ж таки для людини. Як бути в ситуації, коли ти один на човні? Ти повинен самостійно відшвартуватись від причалу, стартувати, розрахувати фінішну дистанцію, фінішувати, при цьому тримати до уваги присутні поряд інші яхти, котрі знаходяться зовсім поруч. Тобто бути дуже уважним і найголовніше – встигати дивитись за вітрилами. Тобто це дуже великий об'єм роботи, виконує капітан. Маршрут складається з трьох етапів – трикутник, петля, пряма. Серед учасників – 15-річний Олександр Трегубенко. Його батько – Володимир Трегубенко. Прийшов, аби підтримати сина, адже хлопець вперше керує один. На яхті «Енергія» змагається мій син, котрому виповнилось 15 років. І він зараз сам попросив, виявив бажання вийти одному на яхті крейсерській, показати свої досягнення, чого ми, старше покоління цього ж екіпажу, його і навчили. І ми самі за нього стоїмо на пірсі, хвилюємось, як він пройде дистанцію цих змагань. Погода нам зараз допомагає для проведення регати. Погода добра, тепла, вітер дме, трибали. Володимир сам бере участь в багатьох регатах. Говорить, цей вид спорту має свою родзинку. Це боротьба зі стихією, з вітром. Тобто, коли один чоловік управляє парусним судном. Це боротьба зі стихією, з вітром. Тобто, коли одна людина керує вітрильним судном. І впоратись одному на човні, керуючи кермом, і одразу ж керувати двома вітрилами – це дуже важко. Чим вітер сильніше, тим тяжче підібрати два вітрила рівномірно. І регулювати яхту по курсу, не відходячи від маршруту. Цим проявляється майстерність наших капітанів, котрі зараз вийшли на воду, показати свої спортивні результати і майстерність. За перші місця учасники отримують кубки та медалі. Наступна вітрильна регата імені Юрія Макарова має відбутись 23 серпня. Маршрут – Миколаїв, Очаків, Тендрівська коса, Тендра, Коблево і назад. Стартують о 19:00 з Миколаєва. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!